Десантники не вмирають, вони йдуть у небо, так поміж собою кажуть військові. 33 воїни віддали життя за Україну 6 років тому у важких боях за Шахтарськ. Бої тривали із 31 липня по 5 серпня. Тоді підрозділи 25-ї окремої парашутно-десантної бригади виступили проти озброєних угрупувань так званої ДНР. У Дніпрі пам'ять загиблих героїв шанували рідні, волонтери, військові з інших підрозділів, політики, духовенство. Учасники заходу згадали воїнів поіменно і поклали квіти до стел на Алеї Героїв. Цей день один з найважчих, який вийшов в історію України, перші битви. Перші такі дійсно важливі потері, втрати. Ці хлопці стали обороною нашої держави, щитом, щоб мирне населення могло чути посмішки діток, так? Не чути виходів, прильотів. Саме при таких заходах ми розуміємо, що от цю фразу «герої не вмирають». Якщо ми про них пам'ятаємо, якщо ми про них думаємо, якщо ми опікуємось родинами загиблих, пам'ять живе в нас, в Україні і всіх людей, які до цього причетні.